Також сучасне обладнання для проведення операції на головному мозку з'явилось в дитячій обласній лікарні. Його закупили за рахунок державних коштів. Це портативна рентген-установка, нейрохірургічна ендоскопічна стійка, операційний стіл для новонароджених та два апарати для ультразвукових досліджень. В этом году на 12 миллионов гривен мы купили за бюджетные средства высококлассного медицинского оборудования, которое действительно существенно улучшит оказание помощи нашим пациентам. Ну, ежегодно у нас проводится до 4,5-5 тысяч операций в год. И это оборудование, которое позволит действительно делать высокоточные, высококачественные операции на головной мозг детский. Проте головний лікар зазначає, нове обладнання просто нікуди ставити, бо саме приміщення лікарні потребує негайного ремонту.